Житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, 63. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на paruspark.lviv.ua. Задіяли авіацію. Грибовицькі сміттєзвалища заливають водою із літаків. Надзвичайники борються із сміттєвою горою, заливаючи її водою згори. Вдасться завалити гору, вдасться і загасити полум'я. Хоч важко, але вивозять. Львівське сміття перевізники доправляють на полігони по всій області. Для трьох львівських сміттєвозів таки знайшли вихід. Їх розвантажили на сміттєсортувальні лінії. Фундамент є, підводять комунікації. У Львові зводять перший будинок для атовців. Як кажуть у ратуші, перші 53 квартири для атовців до кінця року будуть готові. Вітаю! Про події середи, 8 червня, у головних новинах Львова. Пожежники борються із червоними півнями на Грибовицькому сміттєзвалищі. Пожежа зайнялась і досягла апопею ще вчора ввечері, але локалізувати осередок вогнища діаметром 700 метрів тоді не вдалося. Гора із непотребом може обвалитись, тож у середу комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення застосувати авіацію, аби спровокувати СУВ і загасити вогонь. Так, за літаком над Гримовичами від самого ранку літають літаки та скидують по 8 тонн води і намагаються загасити полум'я на сміттєзвалищем. Пополудню два літаки спершу скинули по 4 тонни води. Сподівалися, що гора усунеться вже від такої ваги. Втім, сміттєва гора не піддалася. Довелося збільшити вагу водяних скидів удвічі і досягнули результату. Хоча і незначного. Спровокувати повністю СУВ гори не вдалося, але частина все-таки гори зійшла. Це дозволяє нам можливість в проміжках часу між літаками проводити гасіння ручними стволами двома наземними групами, які працюють і догашують наземні осередки. Надзвичайники запевнили, літаки літатимуть, допоки не здолають гори. Рятівникам вдалося взяти під контроль вогнище. А от дим не підвладний. Вітер його роздмухує на всі чотири сторони, хоча екологи кажуть, панікувати не варто. Дим має властивість розсіюватись. Тобто в периметрі до кілометра він повністю розсіюється. Є тільки запах. І все. Чи запах це є небезпечним? На тій території він є небезпечним. Просто неприємно чути сам запах, як на легеневу систему. От і все. А от селяни із Грибович скаржаться на головний біль та горло. Ця дитина в масці бодере горло. І в носі відчувається, і старші люди і відчувають, і задишку відчувають, і загострення своїх хронічних захворювань. Та екологи запевняють, все це паніка, адже показники і повітря, і води в межах норми. Сьогодні фахівці протестують ситуацію і в Грибовичах, і поблизу полігону, і в одному із спальних районів Львова. Ось за допомогою таких апаратів. За допомогою аспіратора ми прокачуємо повітря через зонд в ємність. І після того ми по завершенні відбору проб ми їдемо в лабораторію та проводимо заміри на хімічних газоаналізаторах. Попередні результати будуть готові вже у четвер по обіді. А сьогодні громаду закликають допомогти пожежникам. Вони досі потребують харчів, питної води та будівельних рукавиць. Ірина Папірник, Роман Маленький. Головні новини Львова. Прийматимуть до себе. Мери 35 міст Львівщини погодились допомогти Львову із вивезенням сміття. Свою підтримку міські голови висловили у середу на зборах Львівського регіонального відділення Асоціації міст України. Своєї позиції ще не висловили 10 міст області, оскільки мери були відсутні із поважних причин. За словами виконавчого директора Асоціації, ймовірно, і вони підтримують Львів у цьому. Наразі заяву про підтримку вже підписали мери Городка, Мостиськ, Пустомит, Яворова, Комарного, Самбора, Буська, Кам'янки-Бузької, Перемишлян та Винників. Міста відізвалися Львівщини з метою допомогти Львову. Тому що багато мешканців живуть на два, на три міста, дечі діти живуть у Львові. Коли є в сусіда хата горить, то всі сусіди біжать з вітрами, щоб допомагати. В такій ситуації завтра може опинитися будь-яке місто, не тільки Львівщини, але й України в цілому. Тому рішення однозначно – консолідувати зусилля на рівні міст, політичних партій, державних установ для того, щоб вирішити сьогодні проблему. Ми продовжуємо тему розмови із гостем студії. Це Андрій Білус, голова екологічної комісії Львівської обласної ради. Добрий день, пан Андрій. Я знаю, що ви були на цій нараді. Я так розумію, це не перше, але одне з перших таких позитивних
явищ, позитивних заяв про те, що Львів не сам на сам зі сміттєвою кризою, а хтось таки допомагає. Так, так, асоціація міських голів Львівської області сьогодні запросила мене на свою зустріч. Я поінформував їх про вчорашнє рішення сесії Львівської обласної ради, яка звернулася до всіх міських голів, до керівників районних рад Львівської області з проханням виявити солідарну підтримку місту Львову. Ми зараз перебуваємо у складній ситуації, є загроза великої екологічної кризи, тому в цей час не може бути поділу на за партійними ознаками, за якимись іншими. Всією громадою, всіма силами, хто чим може, має допомогти Львову, ти також не тільки Львову, а тим теж населеним пунктам, які користувалися Грибовицьким сміттєзвалищем. Приємне враження справило, що всі без винятку присутні міські голови з розумінням ставляться до цієї ситуації, готові простягнути руку допомоги місту Львову. По мірі можливості кожен готовий приймати ту чи іншу кількість сміття. Ну, але це заяви, вони мали би бути підтверджені якимись реальними кроками. На вашу думку, що далі після цих зборів, після цих заяв, що далі мало би відбуватися? Міські голови розповідали, що фактично в багатьох містах вже є прийняті рішення, чи то виконкомами, чи то міськими радами стосовно можливості приймати сміття. Звісно, йдеться не про якісь великі обсяги, тому що, як правило, навколо тих містечок знаходяться невеликі полігони, але по кілька машин вони можуть приймати. І якщо кожен полігон області, яких є достатньо багато у Львівській області, прийме хоча б по 2-3-5 машин з міста Львова, то з такими спільними зусиллями ми цю проблему, гостроту цієї проблеми ми зможемо зняти. Ви перед ефіром говорили, що десь зі Львова в середньому 50 машин сміттєвозів вивозиться, тобто 5 машин – це вже 10% допомоги, так? Так, якщо тих трошки більших кілька полігонів, які є, приймуть по 5, ну, 3 машини, хто як зможе, то ми знімемо гостроту проблеми. Ми продовжимо розмову з вами після наступного репортажа. Власне, йдеться про те, як вивозять сміття зі Львова. У районах області місцеві мешканці блокують полігони і не пускають туди сміттєвози із обласного центру. Вже другий день люди стоять на в'їзді до звалища у селі Єлиховичі. Там розташоване Золочівське сміттєзвалище. О пів на сьому у Єлиховичах кілька місцевих заблокували дорогу на сміттєзвалище. Розвантажитись на полігон приїхали 3 машини зі Львова. Мешканці кажуть, розуміють, що ситуація складна, але чужого сміття їм не потрібно, тим більше так багато. Скільки то було? 14 машин нарахували за один день. 60 кубів машина привозить, то є 600 кубів мусору привезли змішаного, не переробленого. А у нас зараз піде жара, закисне, і що буде з того всього? Директор місцевого підприємства, яке обслуговує сміттєзвалище, від ранку намагається порозумітися з учасниками протесту. Мовляв, поряд працює сортувальна лінія, на полігон вивозять лише органіку. Тож є можливість розвантажити кілька львівських машин на день. В принципі, маємо зазор через те, що ми маємо сміттєсортувальну лінію тут в Золочі. Ми сортуємо сміття і навантаження на полігон фактично є значно дуже мале. Можливість для розміщення на полігон є ще розмістити сміття, ще ми до кінця тижня могли би допомогти Львову, але, ну, на жаль, так сталося, ну, не будемо битися і сваритися з тими людьми. Тож наразі це 3 останні львівські вантажівки, каже Богдан Бунц. Їх скерували на сортувальну лінію. Там вони можуть розвантажитись, але спершу чекають, допоки випорожнять золочівські машини. Ну, нема смислу 100 кілометрів машину гнати гружену назад, ні? Сюди вже фінанси пішли на вигрузку. Ну, на завіс. От. Ну, а люди не розуміють, що треба допомогти один другому. Не на камеру натякають, до протестів місцевих мешканців підбурюють політики. На відео, яке відзняли місцеві журналісти, засвітилась депутатка обласної ради від «Свободи». Вікторія Іваскевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Їм там добре, розумієте? Власне, добре, що мери висловили свою позицію, але чи можуть мери контролювати те, що відбувається на в'їзді до їхніх сміттєзвалищ? Чи вийде кілька людей, перекриють і все, і не поїде? Обговорювали і цю проблему. Я вважаю, що треба виходити з того, що там, де є рішення міських рад чи виконкомів міських рад про те, про можливість прийняття сміття,
вже мають втручатися і правоохоронні органи, які забезпечені, мають забезпечити виконання рішень місцевої влади. Не може така бути ситуація, коли одна людина чи дві-три людини беруть, блокують заїзд на сміттєзвалище, тому що їм так хочеться. Якщо міська рада того чи іншого міста порахувала технічну можливість прийняти якусь кількість сміття з міста Львова, а це, як правило, здійснено на підставі обрахунків, то блокування цієї діяльності це саботаж і, відверто кажучи, дійсно мають реагувати відповідні органи правоохоронні. Тобто ми чекаємо від поліції якихось реальніших дій, якщо будуть звернення, знову ж таки. Що можна сказати? Зазвичай, як я так розумію, коли сміттєві кризи використовуються з політичною метою, то їдуть емісари в райони і там підбурюють мешканців, вам зроблять другі грибовичі, ви всі помрете, вас всіх потрують. А що можете сказати людям, яких таким чином залякують? Очевидно, що не треба піддаватися паніці, тому що паніка – це найгірший союзник при прийнятті рішень. Тобто, треба тверезо аналізувати ситуацію. Я не знаю мера жодного міста, який би не був патріотом своєї громади. Тобто, мери міст, які сьогодні виступали на зустрічі асоціації, вони прекрасно знають ситуацію і на своїх сміттєзвалищах, і про свої можливості. І вони дійсно звертають увагу на те, що присутня значна заполітизованість цієї теми. Там, де такої заполітизованості нема, там це нормально працює і надають допомогу Львову. Там, де втручаються політики, з'являються політичні інтереси, там, відповідно, і виникають проблеми. Є теж різниця, що є більш досвідчені мери, які вже там кілька термінів, кілька каденцій, вони знають, як регулювати це питання, як не допустити втручання політиків цей. Є у Львові і новообрані мери, вони ще не зовсім розуміють, як поводити себе в таких ситуаціях. Побоюються, приймати якісь такі. Дійсно, в нас під час обговорення міський голова каже, я мер буквально півроку, я ще не до кінця розумію, як я маю поводитися, коли є отака ситуація. Але досвідчені колеги кажуть йому, що в біді треба допомагати, а не займатися чи бавитися в політику. Вчора обласна рада закликала не блокувати полігони, та крім такої політичної заяви, крім звернення до здорового глузду, чи обласна рада має ще якісь важелі впливу на ситуацію? Я вам також важлива річ, що обласна рада теж звернулася до міської ради все-таки з проханням запропонувати якісь механізми компенсації, і міський голова на це Львова погодився. Тобто сьогодні він говорив мерам, що ті міста, які зараз допоможуть Львову, міська рада, тобто місто Львів буде їм вдячний, і ця вдячність буде виявлятися не тільки на словах, але й в конкретних коштах, які у вигляді субвенції можуть бути спрямовані у міські громади інших міст. Зі свого боку, як голова екологічної комісії обласної ради, в нас є в області екологічний фонд, який ми розподіляємо між громадами області. Наприклад, в цьому році, коли ми ці кошти розподіляли, ми прийняли рішення закупити 8 машин для вивозу сміття. Якраз давали її в ті населені пункти, які найбільш цього потребують. Новий Розділ, Мостиська, гірські райони Львівської області. Тобто я мерам кажу, дивіться, громада, це солідарне було рішення, тому що допомагаємо тим, хто потребує. Сьогодні ви поможіть. Я думаю, що ми з обласного бюджету, з екологічного фонду теж зможемо допомогти тим для рекультивації тих полігонів, які зараз готові будуть прийняти сміття з Львова. Дякую вам за розмову. Нагадаю про те, як зараз відбувається вивіз сміття і як інші населені пункти допомагають обласному центру. І з цією справою ми говорили із головою екологічної комісії Львівської обласної ради Андрієм Білоусом. І в продовження теми із протестами, затримками, але таки вивозять. Хоча в районах області не всі раді львівському сміттю, самі перевізники кажуть, вони роблять все можливе, аби Львів не втопився у відходах. Для цього їздять за десятки кілометрів полігонами всієї Львівщини. Та із 600 сміттєзвалищ області львівське сміття наразі приймають не більше 3. Напередодні депутати обласної ради закликали мешканців області з розумінням поставитись до ситуації і не блокувати львівських сміттєвозів. Все менше полігонів в області погоджуються приймати львівське сміття. Тож сміттєвози подекуди годинами стоять завантажені. А вирушаючи в далеку дорогу, не знають, чи їх не завернуть. Куди їдуть, просять не розповідати. Бо минулого разу у цьому місці 3 години провели в облозі. Заїжджаємо туди, вигружаємося, коли при виїзді вже звалища, вони нас просто тупо зупиняють і не пускають. А який сенс? Ви вже сміття вигрузили. Я сам сенсу не розумію і не можу пояснити. Вивозять сміття, кажуть, за офіційною угодою. І перед тим, як кожна машина виїжджає, попереджають керівництво звалища і чекають згоди. Якщо раніше на день робили 4-5 ходок, то зараз максимум 2. Грибович їхав, мені буде з пробками пів години часу.
зі Львова, а що тепер потрібно їхати годину 20 до 2 годин часу. Ще не встигає машина під'їхати на сміттєзвалище, як слід вигрузити відходи, як бачимо, одразу підбігає так звана жива сортувальна лінія. Єдині, хто раді сміттю зі Львова – мешканці сміттєзвалища. Кажуть, там можна знайти багато цікавого. Є цікаво. А що саме? Гроші, телефони, все. А от на самому звалищі кажуть, що ніколи не мали так багато роботи. Ото що було загружено, то все, бачите, його там на дорозі ще не згорнули. А що з тим робила? А от ще розгорнули. А тут люди настроєні дуже агресивно. Та я був тут. Дуже агресивно настроєні. Та цього разу минається, і сміттєвоз повертається до Львова порожнім і одразу поїде збирати нове сміття. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський, головні новини Львова. Гаряче водопостачання відновлюють. До кінця цього тижня у місті закінчать гідравлічні випробування, які тривали ще з 10 травня. У п'ятницю обіцяють подати гарячу воду 4 районам – Залізничному, Шевченківському, Личаківському та Франківському, а також усім мешканцям вулиці Стрийської. А от Сихову доведеться ще зачекати. Біля ринку Шувар досі замінюють тепломережу. Закінчити роботи мають до кінця наступного тижня. Складність робіт полягає в тому, що мережа йде саме через базар. Відповідно, минулого тижня були сильні дощі, які так само порозмивали і замулили ті рови, в які ми мали прокладати мережу. Тому воно теж повпливало на те, що змушені трохи відтермінувати це. І тому, відповідно, Сихів не залишається на кінець. Фундамент є, тягнуть комунікації. До першого будинку для учасників АТО, який споруджують у Львові на вулиці Підголоском, завершують підводити воду, каналізацію та газ. Електромережі вже готові. Також завершили фундамент, а вже приблизно за тиждень розпочнуть зведення поверхів. У майбутньому будинку їх має бути 6, квартир 53 і 3 під'їзди. Підрядники вже освоїли понад 1,5 мільйона гривень, це навіть трохи більше, ніж їм було перераховано. Водночас вже готовий проект наступного будинку, якому буде 30 квартир. Загалом же ж на Підголоско мають спорудити 4 будинки для учасників АТО. Перший із них буде готовий до кінця цього року. Як запевняє замовник будівництва ЛКП «Рембуд», графіку робіт не порушують, хоча іноді через форс-мажори доводиться і зупинятись. Десь зупиняємо роботи, так як позавчора були зупинені роботи, тому що було екскаватор витягнув 2 снаряди Другої світової війни і викликали ми службу розмінування. На даний час вони йдуть в достатньо хорошому темпі і водопровід і каналізація будуть підведені до майданчику десь за 1,5 тижня. Допоможіть знайти бійця. Рідні розшукують 34-річного Петра Явдика, що останнім часом мешкав з батьками у селі Другомишель на Яворівщині. Чоловік зник ще 17 травня у столиці. Напередодні він рік відбув у зоні бойових дій під Маріуполем. Тому вояка відправили на реабілітацію до санаторію у село Циблі неподалік Києва. Та коли чоловік їхав через столицю, зв'язок із ним обірвався. Міліція Дніпровського району знайшла в місцевому парку лише документи Петра – військовий квиток, посвідку учасника бойових дій та паспорт. Єдине, що відомо, чоловіка востаннє бачили в метро поблизу залізничного вокзалу. Він був вдітий в чорну куртку, мав чорні штани і темно-фіолетову футболку на довгі рукави. Кросівки в сіточку чорні. 3 мільйони зібрано. Життя 10-річного Максимка Шведа, хворого на пластичну анемію, тепер у руках Бога та лікарів. Польські медики почали хлопчику трансплантацію кісткового мозку. Допоки за кордоном триває копітка операція, Львів молиться за Максимка у гарнізонному храмі. Я чула, що в тебе якась велика мрія є. Бути здоровим, теж грати в футбол. Це Максимчик ще місяць тому ділився з нами своїми надіями. Саме тоді стартувала акція збору коштів для хлопчика, адже у нього виявили апластичну анемію. Це недуга, коли власний імунітет знищує свої ж клітини крові. На лікування в Любліні потрібно було 3 мільйони 350 тисяч гривень. І от за місяць майже всю суму зібрали. Допоки Львів у храмі Петра та Павла молиться за здоров'я Максимка, у Польщі триває трансплантація хлопчику кісткового мозку. Я хотів би подякувати всім тим людям, які незалежно від суми долучилися, щось відірвали від себе, від своєї родини. Будемо все-таки сподіватися на те, що держава почує те, що прості люди, знову прості добрі люди і Бог
досягають того, що ми наших дітей лікуємо, на жаль, за кордоном. Нехай все-таки держава зверне увагу на те. За цей місяць тільки на картку мами Максимка кошти скинуло 4,5 тисячі добродіїв, а благодійники облаштували понад 20 атракцій. Чи сильна наша віра, стане відомо за місяць. Тоді лікарі зможуть робити висновки. А поки що мама готує синочку подарунок. Ще одну сестричку. Максим нас другий. Так. Нього ще є? Ще є Софійка, сестричка 5 років. І ви ще чекаєте? Так. Максим знає про це? Звичайно. Як реагував? Спочатку так, знаєте, такі емоції в нього, ну ніякі, а потім вже так, він вже чекає, так? Оксана Снишин, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Допомога на дитячий відпочинок. Сім'ям учасників АТО пропонують подавати документи на кошти для оздоровлення дітей. Потрібно звертатись у міський центр надання послуг учасникам бойових дій, що на вулиці Левицького, 67, але встигнути треба упродовж літа – до 31 серпня. Також і нова вимога для отримання допомоги на дитину. Учасник АТО мав перебувати на фронті не менше, ніж 90 днів. Що ж до розміру виплат, порівняно із минулим роком їх підвищили. Сім'ї загиблих атовців зможуть отримати до 4 тисяч гривень. Така ж сума належиться і родинам, де учасника АТО є безвісти зниклими. Окремо розглядатимуть і випадки, коли в сім'ї є дитина-інвалід або родина багатодітна. Сім'ї, в яких учасник АТО зазнав поранення чи іншого роду постраждалим є, це буде 3 тисячі гривень. І хлопцям, які мобілізовані минулого і демобілізовані у цьому році, а також хлопці, які служать на контракті цього року, це буде 2 тисячі гривень. Окрім того, у нас є такий пункт, що у разі необхідності комісійно буде визначено інші випадки. Дивіться наші новини також в інтернеті на нашому порталі Західне ТВ. Далі про економіку, культуру. А ми з вами побачимось за кілька хвилин. Діалог із мешканцями через мобільний додаток. У міській раді придумали нову аплікацію, як повідомляти львів'янам важливі новини. Львів City Dialog – програма для комунікації та співпраці мешканців і влади міста. Вже доступна для користувачів смартфонів з операційними системами Android та iOS. Ми створили її такою, що будь-який непідкований користувач може дуже легко розібратися, що і як робити. Там є при першому завантаженні аплікації є покрокова інструкція, ось, і користуватися нею можуть люди будь-якого віку. В режимі реального часу 3-4 рази впродовж дня мешканці отримуватимуть свіжу інформацію щодо роботи комунальних служб, ситуації на дорогах та міських новин. Також раз на день аплікація проситиме відповісти на запитання щодо життя у місті. Додаток для нас є дуже важливим, тому що він дозволить оперативно, швидко збирати відповіді на різні запитання щодо якості життя у Львові від мешканців. Це зможе пришвидшити, скоротити витрати різних ресурсів, як часових, так і людських. На сторінці програми у соціальній мережі автори публікуватимуть результати опитувань. Також там можна залишити свої теми. Сама аплікація теж дає можливість двостороннього зв'язку. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Він співає без перебільшення у найкращих оперних театрах світу. Британець, українець з походження Павло Гунька вперше приїхав із концертом до Львова. Павло Гунька, народжений у рідному місті Шекспіра Стретфорд на Ейвоні, прогулюється землею своїх предків разом із дружиною та німецьким піаністом. Співак переповідає історію еміграції родини, як його батька у 40-х німці вивезли із Тернопільщини у Берлін. Але його заарештували в Польщі і тоді взяли його до концтабору в Саксенгаузен в Німеччині. Він там сидів 20 місяців. Але і після війни ті люди, вони не змогли повернутися. То він шукав країну, де він би міг прожити своє життя, аж доки Україна не стане війною. Тепер у вільну Україну повернувся його син. У статусі одного із найкращих бас-баритонів світу. Легше назвати театри, у яких не виступав Павло Гунька. Контракти у столичних, королівських операх із найвідомішими режисерами та диригентами. Модерні постановки, складні партії. Таким уже майже 30 років є творче життя Павла Гуньки. Гастролі у нас вклинив у насичений графік.
Прикінці серпня їдемо до Данії, де співаю «Перстеня» Вагнера. Не цілий, бо співаю «Зігфрід», то є друга опера Вагнера. А тоді звідтам їду до Бельгії, до Брюсселя, до «Ла Моне», театр королівської опери. І співаю «Золотой п'ятушок» Римський Косакова, а після того до Лондону. Та попри те, пан Павло залишається дуже простою, доступною людиною. Коли був ще маленьким і дякував в Українській церкві в Англії, зацікавився нашими композиторами. Відтоді жив мрією записати найбільшу у світі антологію українських авторських класичних пісень. Третину мрії уже здійснив на найкращих студіях світу за фінансування канадської діаспори. У нас в хаті вдома є понад 1000 пісень. Ще не всі, але майже всі. Ми вже записали 352 пісні, і тут можете навіть подивитися на наше видання. До дисків додає книжки із текстами пісень. Всі тексти чотирма мов – українською, англійською, французькою, німецькою. Павло дуже багато робить для того, щоб українська музика потрапляла в репертуар не українців, тобто так, на світову сцену. У Львові Павло Гунька вперше дасть концерт українських пісень. А компонувати буде Річард Уайлдс, головний концертмейстер баварської опери. Мені дуже цікаво досліджувати і відкривати багатство вашої музики. До того я нічого не знав про українських композиторів, тому це було як відкрити музику іншої планети. Єдиний концерт у філармонії у четвер, 9 червня. А ще співак дасть відкриті майстер-класи. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, головні новини Львова. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Ми продовжуємо випуск із актуальними спортивними новинами. На один крок ближче до Євро жіноча збірна України з футболу впоралась із Грецією у поєдинку відбору на континентальну першість 2017. Відтак підвищила шанси на друге місце у своєму квінтеті. А також на пряму путівку у фінальну частину турніру. Чи зробили свій внесок у перемогу синьо-жовтих вболівальники? Дивіться далі. Якщо за годину до матчу чоловічої збірної на арену стікаються ріки фанатів, то перед жіночою дуеллю – так, невеликі потічки. Однак у них багато щирої дитячої підтримки. Я думаю, що Україна переможе Грецію. Я би теж хотіла в майбутньому стати футболісткою. Я хочу, щоб перемогла Україна. Думаю, що Україна виграє 1000-0. Хоча… Якщо чесно, ми, може, і не будемо болівати. А чому? Не знаю, щоб голос не зірвати. А це вчитель фізкультури збірниці Ольги Басанської. О, вся Нікопольський район, Нікопольщина буде вболівати за Олю, за збірну України. І щоб їм не просто повезло, щоб їм форта була сьогодні, завтра і завжди. На самому старті зустрічі Тетяна Козаренко заробила право на пенальті. Його успішно реалізувала Дарія Апанащенко. 1-0 – психологічна перевага українок. А під завісу тайму Ольга Бойченко вдало завершила чудову комбінацію Пекур та Романенко. 2-0. Українська команда дуже хороша і досвідчена. Вона вміє використовувати слабкі місця противника. З іншого боку, я пишаюся стараннями своїх дівчат. Ми зробили солідний прогрес. Однак ще бракує досвіду ігор на високому рівні. Після перерви елінки значно пожвавились, створюючи багато роботи для голкіпера синьо-жовтих. Підопічні Володимира Реви теж не відсиджувалися в обороні. Проте рахунок залишився незмінним. Але якщо так проаналізувати тактичні наші побудови, одна із проблем були проміжні фази. Якщо в атаку ми так йшли і великими силами, і конструктивно, то перехід від атаки в захист були проблемні. Не витримували компактність. Євровідбір українки завершать двобоєм із румунками, з якими у першій грі втратили очки. Та цього разу ціна помилки може бути надто високою. Марічка Думач, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
А от чоловіча футбольна дружина вже у неділю стартує у фінальній частині Євро-2016. І фанам, які хочуть приймати синьо-жовтих у Франції, спростили перетин українського кордону. На пропускних пунктах створили окремі смуги руху для вболівальників, відтак запровадили систему попередньої перевірки інформації. Організовані групи глядачів можуть надіслати паспортні дані та інформацію про транспортний засіб на електронну пошту прикордонників. Відомство зобов'язане перевірити їх упродовж 2 годин. Оформлення складу групи на місці триватиме не більше 10 хвилин. Крім того, нами направлено офіцера, представника Державної прикордонної служби у Францію на весь період футбольного матчу, який буде надавати безпосередню допомогу в аеропортах і Марсель, і Париж, і Ліон нашим громадянам при виникненні будь-яких незручностей. Почуватись, мов риба у воді, більше 1000 дітей із соціально незахищених сімей можуть безкоштовно навчитись плавати завдяки спеціальній міській програмі. Маленькі львів'яни віком від 9 років відвідують курс, що складається із 10 занять. Якщо хтось із малечі пропустить кілька тренувань, ці години використають для інших учасників. Панас, Онисько, Ткаченко, Ткаченко. Ліза немає, я є. Ілля є. Де сестру дів? Дітлахи досконалюють свої вміння щодня. Юна львів'янка Світлана Дацько і навчальний рік вдало завершила, і дозвілля активно проводила. Зараз опановує плавання. Хоча спершу, зізнається, занурюватись у воду було лячно. По-перше, треба бути дуже обережним, коли перед тобою хтось пливе, щоб не вдаритись. І треба часом слідкувати, куди ти пливеш, щоб не в стінки не вдаритися головою або ще кудись. Тренери кажуть, із малечею, яка поки що не стала командою, працювати завжди непросто. Не всі розуміють, що треба чітко виконувати завдання. Вони між собою майже не пов'язані, як в самому колективі. І дуже бояться спочатку цього початкового процесу. Але в подальшому вже звикають. Вже починає трошки дурачити. На першій доріжці плавають новачки, які лише починають засвоювати ази цього спорту. Їм потрібне надійне обмундирування та постійне асистування наставників. Далі від входу – учасники, які почуваються на воді впевненіше. Завдяки цьому спорту, потім як десь на море їдеш чи на якесь озеро, потім якщо люди можуть топитися, то ти їх можеш спасти. Сім'ї соціальних категорій, які не записали дітей на плавання, ще встигають це зробити. Їх потрібно прийти в центр соціальної служби відповідного району, подати заяву і подати підтверджуючий пакет документів, що ця дитина є цієї категорії, яка власне скерована ця програма плавання. Марічка Думич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. І на цьому у мене все. Мені час прощатися. На все добре. Щасти вам. Надійність захисту вашого майна від групи компаній «Колекс». Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів. Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. «Екодім.ком».